Сьогодні в день. Програма «Радіо День» на екранах Юа Першого. Програма «Сьогодні в день» в ефірі Першого каналу Українського радіо. Я Галина Бабій. Зі мною працюють в ефірі сьогодні Василь Панченко та Ірина Нижник. І впродовж двох годин, традиційно для цієї програми, ми будемо обговорювати найцікавіші, найактуальніші, найсвіжіші теми та новини із нашого життя. Звичайно ж, ми будемо запрошувати до цієї студії цікавих людей, аби обговорювати ці новини і ці теми, адже ці люди доклалися, аби ці новини сталися, і аби ці теми були у всіх на вустах. Окрім того, наші колеги-новинарі щогодини будуть вам повідомляти найсвіжіші новини, які вони відстежують, а ми вже, можливо, внаслідок їхнього повідомлення будемо щось обговорювати. Ми також плануємо ввімкнути трансляцію в засіданні Верховної Ради України, це традиційно для сесійного тижня. Ну, а починати будемо із того, що нагадаємо вам, в Україні триває Страсний тиждень. Всі готуються до свят, тобто, і всі ті, хто підуть в храми, і всі ті, хто просто любить процес виготовлення великодньої випічки, розмальовування, розписування великоднього яйця. І, звичайно ж, у цей тиждень всі ми намагаємося проявляти якомога більше милосердя до тих, хто потребує більшої уваги, аніж, ну, скажімо, ми з вами, які можемо цю увагу і це милосердя комусь подарувати. Всі ми згадуємо про воїнів АТО, всі ми згадуємо про родини Героїв Небесної Сотні, про тих, хто сьогодні відстоює незалежність нашої держави. Великдень для героїв, так називається акція, ініційована Музеєм Революції Національної Гідності, яка вже вдруге відбувається і в Києві, і у Львові. Це якраз йдеться про залучення всіх тих, хто був на Революції Гідності, всіх тих, хто був на Євромавдані, всіх тих, хто потім пішов, а то родин загиблих Героїв Небесної Сотні. І сьогодні ми відстежимо, як ця акція відбувається, яку вона має мету і, зрештою, хто до неї долучився. У нашій студії зараз Ольга Савинок. Вітаю вас. Вона завідувачка меморіально-просвітницького відділу Музею Революції Національної Гідності. Вона вчора безпосередньо також брала участь у Великодні для героїв. Розкаже нам, що вчора було в Києві. А ми плануємо ще включення Львова, де продовження ця акція має сьогодні також. І ось хочу сказати одразу, що у цій акції взяли участь не тільки ті люди, яких я от уже перелічила, а ще і відомі українці. Ті, хто висловлює думку, до неї прислухаються. Чиновники, ну такі чиновники, як, скажімо, міністр культури Євген Нищук. Взяв участь також директор Музею Революції Національної Гідності Ігор Пошивайло. Зрештою, я передаю слово Ользі Савинок, і вона розкаже, як відбувалася акція вчора. Прошу, Олю. Власне, ми дуже тішимося, що наш проєкт «Великдень для героя» вийшов цього року за межі Києва, і от, власне, сьогодні відбувається випікання пасок у місті Лева Львові. Міністр культури Євген Миколайович вже приєднався вдруге до нас, він був минулого року. Ми зараз покажемо цю картинку, так, яким чином міністр культури Євген Нищук доєднався вчора до акції «Великдень для героя». Ось, прошу, це так символічно, так? Людина розтібає манжети своєї білосніжної сорочки, закочує рукави і починає місити великоднє тісто. Так, він і малював писанки, так що він дуже великий молодець. Угу, угу. Хто ще вчора взяв участь? Вчора взяла участь Анжеліка Родницька. Вона також вдруге, вона підтримала ініціативу, їй дуже подобається. І, власне, Анжеліка Родницькою в кінці тижня ми випікаємо ці паски, які будуть для бійців АТО, будуть передані у пасхальну неділю в місто Авдіївка. Угу. Якраз от виїжджає група. От, за давньою традицією наші пращури не тільки вітали живих, але вшановували мертвих. Обов'язково всі згадують тих, хто був до нас і, власне, підготував підґрунтя для нашого життя. В даному випадку ми з вдячністю згадуємо Героїв Небесної Сотні, які
показали приклад у відстоюванні своєї держави і стали жертвою чи віддали своє життя, найдорожче, що могли віддати, для того, аби ми сьогодні навіть разом випекли у цю пасочку, мені здається. Так, от саме тому ми 107 пасочок в суботу відбудеться о 4-й годині. Ми запрошуємо всіх слухачів Українського радіо приєднатися до нас в капличці на Алеї Героїв Небесної Сотні. Відбудеться освячення 107 пасок, і ми їх покладемо до портретів Героїв Небесної Сотні біля стели пам'яті. І також протягом реалізації проєкту за 2 тижні ми з дітлахами з різних регіонів України, от були із Луганщини, із Донеччини, приїжджали до нас. Ми також їздили в Ірпінь, де мешкають переселенці, в Білу Церкву. Малювали з дітлахами, з київськими дітлахами, з Вінниччини. Ось у нас заплановані ще майстер-класи. Малювали писанки, і дітлахи, і дорослі передавали нам ці свої роботи, і, власне, ми їх повісимо на дерева, на алеї Героїв Небесної Сотні також, так що нам потрібна допомога. А от де це все відбувалося? Де оці ночви були? Де ця мука просіювалась? Де місив міністр тісто, зрештою? Цього року до нас приєдналися Львівська майстерня шоколаду та Кредос Кафе, яка знаходиться у Львові. І, власне, вони надали приміщення, долучилися працівниками. І от, власне, завдяки ним сталася така добра подія. А хтось із родин Героїв Небесної Сотні був вчора присутній на акції? Так, так, так. Були присутні вчора представники родин Віктора Швеця, Андрія Ципуна, Андрія Дигдаловича, Володимира Кульчицького. І так само сьогодні у Львові близько там 17 представників родин також долучилися до заходу. Зокрема, частина родичів, які були учасниками Революції Гідності і зараз перебувають в АТО, от частину пасок також буде передано їм на фронт. От. А діти, от діти, що вони найбільше до чого проявили увагу? Вони розуміли, наскільки це є незвичні писанки? Адже писанки можна на будь-яких майстер-класах навчитися малювати, а тут спеціальні писанки, які мають дуже і дуже символічне значення. Ну, ми вражені, тому що ми коли дітям розповідали, що це за проєкт, яка його мета, і куди, власне, будуть передані, і для чого ми це робимо, вони були дуже зворушені, у багатьох були сльози, вони так емоційно переживали. Бажали хлопцям, які знаходяться на передовій, скорішої перемоги, от всім нам миру. І от, власне, вибирали дуже такі символи, які присутні в писанках, за мир, за свободу, за якісь сімейні такі. Ми приємно вражені, що... Зараз спробуємо дізнатися, як же відбулася сьогодні акція. Можливо, вона ще досі триває, акція «Великдень для героїв» у Львові. З нами на зв'язку пані Галина Олійник, відома українська етнограф і учасниця та організаторка, можливо, навіть значною мірою ініціаторка та кураторка цього проєкту «Великдень для героїв». Пані Галино, вітаємо вас в ефірі Українського радіо. Ми вас вітаємо, Львів приєднується до вашої, до студії. Раді вас чути, велике вітання. Тут нас ще залишилися десятки людей, а ви знаєте, заклад не міг сьогодні навіть вмістити тої кількості бажаючих, яких були. Тут коло мене ще родини героїв Небесної Сотні і пані Дигдалович. Доброго дня, вітаємо. Вітаємо вас в ефірі Українського радіо. Вітаємо вас святом. Ще в нас мужчина єдиний, який серед цих жінок ліпив паску, бачите? І так само разом з Сікардійською терцією і Славком Мудик. Представтеся, будь ласка. Микола Жеребний, доброго дня. Доброго дня, так. Вітаємо вас в ефірі Українського радіо. Так, і ми вас вітаємо теж. Ви знаєте, в нас сьогодні була така дуже напружена зранку творча атмосфера, тому що у Львові корки не всі могли дістатися. Приходимо, а вже ціла купа каналів, всіх бажаючих стоять. Родини Небесної Сотні теж все приміщення не всіх вміщає. Паску замісили і зараз вже випекли. Так що духмяна паска пахне на всю вулицю Галицьку у Львові. Пані Галино, скажіть, будь ласка, а який насправді величезний символ чи закладений у цю ініціативу? Який моральний символ найперше закладений, попри те, що це традиційно, ну, відбулося начебто справа у Страсний тиждень, але
Який моральний символ ви закладали, ініціюючи ось це випікання пасок заміст тіста разом із тими, хто втратив найдорожче своїх родичів у Революції Гідності? Ви знаєте, я зараз скажу, а певно дам потім ще слово власне родинам Героїв Небесної Сотні. Справа в тому, що я думаю, що цю пасху, яку ми випекли вчора з родинами з Київщини, яку ми випекли сьогодні з родинами зі Львівщини, вона буде надзвичайно міцна, цілюща і фантастична пасха, тому що її випікали такі сильні особистості, її випікали всі, можна сказати, такі популярні, бо в нас сьогодні пікардійська терція, Славко Нудик замішував пасху, був наш дуже такий молодечий, чудовий гурт Лемборі, які теж були тут разом з нами. От, і ми їм ще дамо слово, дівчатка, в перший раз, до речі, місили пасху, перший раз малювали писанки. А ви знаєте, що я думаю, що частина цієї пасхи піде, пасок цих піде на фронт, і мушу вам сказати, що такі героїчні жінки, такі потужні, міцні особистості, які ті родини просто породили наших героїв, які могли відстояти своїми плечами цей сьогоднішній мир, і ті, які зараз відстоюють на передовій. Тому, власне, можна сказати, що герої героям. І, знаєте, хочу ще додати, власне, ініціатору проведення цього заходу, пані Дегдалович, до якої ми приїхали, вона тут захищала, ініціювала всі роботи і весь фронт потужних ініціатив. Їй теж даю слово, будь ласка. Вітаємо вас в ефірі. Скажіть, будь ласка, про свої враження від цієї акції. Власне, сьогодні родини зібралися, 17 членів родин зібралися сьогодні в Києві, у Львові. З нами відомі львів'яни, багато бажаючих було. Ми об'єдналися, щоб разом спекти пасочки, намалювати писаночки, для того, щоб передати на схід героям, яким, можливо, на сьогодні так само, як і нам, важко ці свята, важко, тому що вони не вдома, вони не серед своїх сімей. Так само, як ми, втративши своїх рідних, ми відчуваємо цю пустоту. Та також, мабуть, ці хлопці, які сьогодні на передовій захищають наш мир, їм дуже важко, тому що вони не можуть бути присутніми з домашніми, рідними людьми, які їх люблять, які їх потребують. І через те ми сьогодні вирішили їм передати оці наші великодні вітання і сказати, що ми їх любимо, ми їх чекаємо здоровими, неушкодженими, обов'язково з миром. З миром і великою перемогою для нас. Дуже вам дякую за участь у акції і дякую за участь у програмі. З нами на зв'язку були учасниці акції «Великдень для героїв» у Львові. Це етнограф Галина Олійник та член родини загиблого Героя Небесної Сотні Наталія Дегдалович. Дякую за участь у програмі, дякую за те, що передали нам оцей настрій, настрій бажання робити добро для навколишніх, для тих, хто поруч з нами і для тих, хто потребує нашої опіки. Ну, а ми повертаємося до студії. Нагадую, що з нами зараз Ольга Савинок, завідувачка меморіально-просвітницького відділу Національного музею Революції Гідності. Саме цей музей двічі уже поспіль, 2 роки поспіль проводить акцію «Великдень для героя». Куди потім ідуть речі, які не використані за призначенням? Ну, не потрапили там в АТО, чи не були покладені на меморіальну алею. Щось залишається у вашій колекції? Ви сказали, що там є писанки ще з Майдану? Ну, власне, ця така традиція, ми продовжуємо, яка була започаткована на Майдані, і учасники, які творили дійства на Майдані, вони передали наразі нам ці предмети в колекцію. Я ось, користуючись нагодою, всіх запрошую, хто був учасником або свідком подій, звертатися до нашого музею, передавати, власне, предмети в колекцію музею, який наразі твориться. Я також ще хотіла додати, що до нас цього року приєдналися співачки Наталка Карпа та Руслана Лоцман, які також є в повсякденному житті свідомими громадянками. Вони волонтери, їздять до хлопця на фронти, допомагають там не тільки словом, а й ділом. А давайте запропонуємо і нашим слухачам доєднатися до розмови у студії, адже це тема, яка
стосується кожного з нас. Тема пам'яті, тема вшанування в чергове героїв Небесної Сотні, тема Великодня, от зараз в цей страсний тиждень всіх об'єднує, незалежно від того, є ми людьми релігійними чи нерелігійними, це данина пам'яті тим, хто віддав найдорожче, віддав своє життя. 239-62-92, код Києва 044, 239-62-92. Я хотіла якраз говорити про тему музею, адже ми знаємо, що досі музей не має приміщення, і вся колекція залишається ще спакованою в якомусь такому стані, ну, начебто, готовому до експозиції, але незадіяному. Який зараз, яка перспектива отримання приміщення? Що робиться в цьому напрямку? Адже ви ж заохочуєте людей приносити щось, що пов'язано з Революцією Гідності. Так, так. На жаль, відсутність постійного приміщення, вона як впливає на діяльність музею, але в нас всі дуже активні колеги, і ми протягом минулих 2 років, які діяв музей, провели багато проєктів, зокрема і за кордоном, і співпрацювали з музеями по Україні. Mm-hmm. І, власне, ті експонати, які нам передаються, вони не лежать на місці, вони активно експонуються в різних куточках країнах і світу. Ось і в Бельгії наразі проходить виставка, де представлені експонати, були в Чикаго. Також у Франції перебували. От, і ми маємо надію, що все ж таки нам вдасться отримати приміщення в Українському домі для тимчасової експозиції, тому що музей, який наразі ще відбувається конкурс, наразі побудується тільки через декілька років. Угу. А все ж таки треба показувати про події, які відбулися 4 роки тому. А чи зберігаються в належному стані ці експонати? Аж ми знаємо, що вони не робилися в такому якомусь вигляді на роки, так? Вони не мають якоїсь консервації. Це все речі, які робилися спонтанно, які мають емоційний поштовх і робилися з того, що було. Ми пам'ятаємо, як Лев Скоп розмальовував буквально дощечки, так, робив із них там ікони. Та ось він передав, нас є його та ікони в колекції. Наразі наш науковий дослідний відділ опрацьовує речі, дивиться речі, які потребують реставрації, ми їх формуємо списки і, власне, передаємо на реставрацію, щоб вони якомога довше зберігали свою цінність і там були показані для наших нащадків. Угу. А чи є в перспективі можливість продовжити цю експозицію, скажімо, речами, які приносять люди з АТО? Чи ви не співпрацюєте з тими майданівцями, які пішли в АТО і зараз вже є ветеранами АТО? Ось наразі ми в цьому році, минулому багато про це думали, і в цьому році вже починаємо, і є в нас вже такі невеличкі напрацювання, ми хочемо відслідкувати тих люди, які були на Майдані, пішли в АТО, щоб у нас була така повноцінна колекція. На жаль, війна триває, і частина людей вже ось тих, яких ми там знайшли, вони загинули. От, але ось ми збираємо, формуємо цю базу, реєстр. Так що, якщо теж, можливо, нас хтось чує, і люди були на Майдані, і наразі знаходяться в АТО, для нас дуже цінні ці свідчення, ці речі. Будемо раді. А чи зараз учасники АТО, ветерани АТО долучилися до цієї акції? Можливо, минулого року? Чи взагалі вони до таких ваших ініціатив, як Великдень для героїв, долучаються? Минулого року в нас були представники АТО, і ми, власне, також передавали їм, вони випікали з нами паски. От був Сергій Фартовий з батальйону «Київ», і він, власне, повіз хлопцям потім на фронт ці паски. Цього року до нас долучилися учасники, окрім родин Героїв Небесної Сотні та людей музики та мистецтва, долучилися також і учасники Революції Гідності. Mm-hmm. От. Так що ми раді. Відкрию трошки завісу, на наступний рік ми хочемо також, щоб долучилися інші регіони. От вже там є думки, можливо, Хмельниччину долучити, Івано-Франківськ, і зробити там ширше. І хочемо запросити з публічних людей. От, до речі, і вас запрошуємо, хочемо зробити з журналістами, так як все ж таки це люди, які також відіграли дуже важливу велику роль під час Революції Гідності. Як ви відчуваєте настрій цих людей, зокрема, ну я маю на увазі родини Героїв Небесної Сотні?
Чи є якесь просвітлення на їхніх обличчях? Чи оцей біль далі залишається попри роки, які минають від Майдану, попри те, що ви намагаєтесь, ну, як і решту громадських організацій, зрештою, і держава не залишити їх без уваги, але над ними ще висить, як домоклів меч, оці вбивства, які досі не розслідувані, немає вироків злочинцям, які це робили. Як ви відчуваєте настрій цих людей? Ну, от насправді, в контексті того, що вже там почалася п'ята річниця, так, настрій такий гнітючий, тому що і громадськість, і родини очікують, що повинні бути результати. А наразі тільки наскільки мені відомо, якщо я не помиляюся, тільки один там злочин, публічно заведена справа. Всі інші в процесі, ще триває слідство, воно триває досить довго, і це родин не може не засмучувати, адже хочеться якнайскоріше все ж таки поставити крапку в цій історії і покарати винних, які досі не покарані. От Великдень зараз мене. Що буде от у цьому ланцюжку пам'ятних заходів на вшанування Героїв Небесної Сотні ще ініціювати музей? Які акції? Можливо, в якомусь іншому вимірі? В нас запланована мандрівна виставка «Майдан. Простір творчості». Ми її показали в лютому до Дня Героїв Небесної Сотні в будинку художника. Це творчі роботи студентів, які під час Майдану творили свої там творчі дипломні курсові роботи. І це такі як вже як великий проєкт, який помандрує містами України. Також в кінці року запланована велика виставка в мистецькому арсеналі, яка буде 3 місяці з кінця листопада по кінець січня. Називається «Революціонуємо посібник по експлуатації», де будуть представлено мистецтво професійне, сучасне на тему свободи, революції, супротиву. І будуть представлені артефакти з нашого музею. І також там відео, яке було задіяно. Також є теж виставкових проєктів на тему, присвячену Майдану. Тобто в нас великі плани. Освітня програма в нас триває щомісяця. Ми запрошуємо школярів, студентів, просто гостей міста і киян на екскурсійний тур місцями Революції Гідності. Якщо ви бачили, по Києву є встановлені такі інформаційні стенди, і, власне, от ми проводимо зі школярами таку просвітницьку роботу, розповідаємо їм, що це за місце, які події відбувалися. Інтерес проявляють люди, школярі, так, проявляють? Так. Тут же ж важливо, поки немає приміщення у музею, щоб не затерлася пам'ять про це все, щоб технології ніякі не спрацювали на те, аби люди мали інші думки про те, що у нас відбулося майже 5 років тому, і щоб істина, яка є в тих експозиціях і в тих експонатах, які ще чекають експозиції, була людям показана. Ще раз запросіть за 30 секунд людей в суботу на продовження акції. Вже зараз так. О 4-й годині в суботу ми запрошуємо всіх на алею Героїв Небесної Сотні до капличці, де відбудеться служба. Та буде освячення пасок, які будуть покладатися до стели пам'яті з портретами Героїв Небесної Сотні. Також будемо розвішувати писанки, які дітлахи та дорослі малювали ці останні 2 тижні, ось малюючи протягом цього тижня. Тож запрошуємо вшанувати борців за державницьку незалежність. Пам'ятаємо, Великдень є для усіх нас, в тому числі і для героїв, які віддали за нас з вами своє життя. Про це нам розповідала Ольга Савинок, завідувачка меморіально-просвітницького відділу Національного музею Революції Гідності. Дякую за участь у програмі. Дякую вам. І також нагадую, що наступна наша відеостудія буде о 14:30. А зараз ще раз скажу, що Радіодень триває, попереду нові теми. І зараз, як тільки ми вийдемо з ефіру, ви почуєте новини культури, які для вас підготувала моя колега Наталя Щербак. Зустрінемось.